І більше про допомогу пораненим в результаті бойових дій, забезпечення лікарень, а також про загальну ситуацію в нашій медицині. Далі говоритиму з Богданом Бороховським, заступником міністра охорони здоров'я України. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Як мені повідомили редактори, ви повернулися із Харківщини, так? Так, дійсно, команда Міністерства охорони здоров'я мала триденну таку розлогу поїздку по деокупованих територіях. Звісно, ми дивилися в розрізі постачання ліків, дивилися на пошкоджені, зруйновані заклади і способи їхньої реставрації, реконструкції. Також, звісно, ми готувалися разом з закладами і разом з обласною військовою адміністрацією до осінньо-зимового періоду. От розкажіть нам для початку, наскільки зруйнована інфраструктура, пов'язана з медициною, наскільки зруйновані лікарні, взагалі, лишилися лікарні? Я можу дати короткі цифри по всій Україні. В нас є така статистика. 1050 закладів пошкоджених і повністю зруйнованих. Повністю зруйнованих 140 і 910, відповідно, пошкоджені. Якщо ми беремо деокуповану частину Харківської області, де ми відвідували, ми маємо 15 закладів повністю зруйнованих. Більшість – це амбулаторії і Ізюмська лікарня, один корпус зруйновано. І 33 маємо пошкоджених закладів охорони здоров'я на деокуповані території. Тобто це я беру тільки частину Харківської області. Люди, які там лишалися, і вони нині, куди їм звертатися, до кого вони звертаються зараз, де вони знаходять медиків? Ну, звісно, були вжиті відразу всі необхідні дії і Міністерством охорони здоров'я, і обласною державною адміністрацією, і місцевими громадами. По-перше, відновлюється діяльність самих закладів охорони здоров'я. Тобто ми бачили в Ізюмі лікарню, яка працює, звісно, в жахливих умовах. Електропостачання централізовано поки що немає, але там працює дизель-генератор, і тому там надається медична допомога. Більш складні випадки, звісно, зразу екстреною медичною допомогою евакуюються в місто Харків. Постійно чергують по всьому регіону із запасом бригади екстреної медичної допомоги. Таким чином відновлюється поступово до, наскільки це може бути в таких умовах, нормальної роботи системи охорони здоров'я в даному регіоні. А яка кількість медичних закладів на деокупованій території реально буде відновлена і про які строки йдеться? Ну, по-перше, враховуючи осінній період, перше завдання – це закрити вікна і поремонтувати покрівлю, щоб не було потрапляння опадів. Цим вже займається обласна військова адміністрація, вже проведені відповідні заміри, і навіть в деяких закладах вже починається заміна вікон. Якщо ми говоримо про, наприклад, найбільші постраждалі заклади, два – це Ізюмська лікарня і Балаклійська, то, звісно, вони зараз зробили певний формат, де вони можуть працювати, і приміщення, вони будуть визначені, вони будуть забезпечені водою, електричними генераторами і всім необхідним для надання медичної допомоги. Дуже важливо не тільки приміщення, а й начиння, напевно, медичного закладу. От раніше з'являлася інформація, що окупанти масово розграбовували наші лікарні, вивозили звідти обладнання, ліки. А що лишилося в лікарнях? Взагалі, лишилося щось? Дійсно, це правда. Є повністю розграбовані лікарні. Наприклад, є два такі прям вражаючі факти. Це зруйновані два комп'ютерні томографи. Один в Ізюмській лікарні і другий в Балаклійській. Це дороговартісне медичне обладнання, яке просто знищене варварським способом. Якщо... Так, так. Ми, звісно, знаємо потребу, власне кажучи, ми їздили з цією метою, і деяке вже медичне обладнання в нас трималося в запасі, і ми вже поставляємо ці заклади. Тому ми впевнені, що ми дуже короткий термін відновимо все обладнання, яке було зруйноване або вивезене, і таким чином, щоб лікарі мали змогу надавати медичну допомогу повноцінно. Лікарі під час тимчасової окупації лишалися на цих територіях, які працювали в цих лікарнях? Чи вони продовжують працювати? Чи є дефіцит кадрів, дефіцит лікарів? Є лікарні, які повністю 100% працювали весь період окупації. Це та сама Ізюмська лікарня. Є лікарня, звідки були з частини приміщень примусово виселені наші лікарі.
Враховуючи, що кількість населення теж зменшилась і зменшилась кількість лікарів, то, в принципі, там пропорційний баланс зберігається. Звісно, зараз після деокупації налагоджується життя і лікарі так само повертаються, ті, які виїжджали. Але, звісно, велика частина виконували героїчно всі дні окупації свою працю. Про опалення ви говорили, це дуже важливо для цього регіону, щоб взагалі люди не замерзли зимою. Тобто, я вас правильно розумію, за рахунок генераторів буде вирішувати це питання, чи якось глобально теж планується? Якщо їздити по деокупованій території, то ми скрізь бачимо пошкоджені лінії електропередач, які зараз комунальні служби героїчно так само, оскільки території є заміновані, небезпечні, вони їх ремонтують. І буквально на цьому тижні на початку було відновлено електропостачання в Балаклії. Це величезний успіх. І обіцяють найближчі тижні так само відновити електропостачання в Ізюмі. Звісно, враховуючи всі менші населені пункти, які знаходяться в цій зоні. Тому поступово життя повертається, але ми забезпечуємо заклади генераторами для того, щоб вони були автономні і на випадок непередбачених ситуацій так само могли безперебійно працювати. Медпрепарати, обладнання. Чи є ініціатива з боку наших союзників, партнерів за кордону допомогти вам? І що це тоді? Можливо, навіть лікарі готові їхати? Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко взяв лідерство в цьому процесі, і в нас була виїзна нарада в Харкові в середу, де ми об'єднали найбільші міжнародні гуманітарні місії для того, щоб ми всі спільно вирішували проблеми даного деокупованого регіону. Буквально на моїх очах приїхало декілька величезних фур з медикаментами від ЮНІСЕФ. Червоний Хрест пообіцяв дати 4 мобільні амбулаторії, які вже там з наступного тижня почнуть їздити по невеличких населених пунктах для надання первинної медичної допомоги. ВООЗ і багато інших організацій роблять багато допомоги в різному вигляді. Наприклад, в Ізюмі розгортається шпиталь, міжнародна гуманітарна місія «Сумка Самарянина» відновлює фактично ту функцію, яка втрачена зараз за рахунок прямого влучання, це операційну, в рамках свого мобільного шпиталю в місті Ізюм. Тобто маємо величезну підтримку наших міжнародних партнерів і спільними зусиллями вирішуємо всі нагальні потреби. Я вам дякую за відповідь, дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. Гарного вам дня і до нових включень. Це був Богдан Боруховський, заступник міністра охорони здоров'я України.